Аби стати успішною людиною, потрібно йти в ногу з часом, а сьогодення диктує нові технології. Навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» – лідер в освіті. А все тому, що чимало новацій тут постійно апробують на практиці. Переймати досвід у своїх колег викладачі школи також не соромляться. Для учнів 10-х класів відкритий урок з фізики провів вчитель Вінницької гімназії номер 17. Причому тут телевізор, якщо я багато не вмію, ми про їм приживали. Думай. Заслужений учитель України Юрій Пасіхов знає, як зробити будь-який предмет цікавим та доступним для школярів. Для своїх учнів вони розробили відкритий інформаційно-довідковий ресурс онлайн-уроків з різноманітних дисциплін. Це свого роду імітація школи. Тематичні розділи підготовлені для дітей з 1 по 11 клас. Інтерактивне навчання дозволяє школярам поповнювати свої знання, учителям відвідувати відкриті заняття своїх колег, батькам дізнаватись, чому і як навчають їх дітей. Це намагання просто отримати інструмент, при допомозі якого ми покращуємо знання учнів. Не треба чогось там дуже гіперболізувати, що це там панацея від всіх бід. Просто-напросто ми на зміну м'ясорубки ручної поставили сучасну, якийсь там Bosch. А так як врахувати, що в нас зараз інформаційне суспільство, постіндустріальне, то ми просто вимушені, якщо ми формуємо цих дітей, майбутнє нашого суспільства, то це майбутнє не можна формувати засобами минулого. Це не єдиний відкритий урок, який пройшов у школі в рамках семінару. Після закінчення уроку вихованці ШГТ зізнаються, досвід 17-ї Вінницької гімназії вартий того, щоб його переймати. Він не традиційно проводив для нас урок. Обично ми по формулу дійсно вчимо, але немножко не так. Амбіціозно, як він показував, все на наглядних примерах. А обычно це все по книге делаем, по картинкам, що не очень как-то практически понятно. Очень такой нестандартный подход к ученикам. Понравилось все, что связано с электронным ресурсом. Я буду посещать этот сайт, смотреть онлайн-уроки. Це дуже цікаво. Юрій Пасіхов впевнений, дітей нездібних до навчання не буває. І якщо школа має гуманітарне направлення, це не означає, що природничі науки мають відходити на другий план. Я точно переконаний, що дітей поганих не буває. Я навіть інколи дозволяю собі так сказати, що ті дітей на землі роблять одним єдиним давно відомим способом. А стають вони такими, якими їх робить середовище і дорослі. І якщо в руки грамотних вчителів потрапляють діти, вони завжди будуть ось такі, вони будуть чудові. Звичайно, відчувається, що в цій школі певні пріоритети до такої, скажімо, гуманітарної складової, але ці діти говорять, вони думають. І тому цей напрямок, елементарно, з'являється харизматичний вчитель фізики, і завтра половина з них буде фізиками і навіть з великими досягненнями. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».